Речі з непотребу. У Дніпрі екоактивісти виготовляють торбинки та прикраси зі сміття. Працюють на сучасній станції сортування та переробки. Та там, окрім виробництва хендмейд-предметів, залюбки всім охочим проведуть екскурсію. Деталі у наших журналістів. Тут бумага, картон, далі стекло у нас, ПЕТ-бутилка. Олександр Гречка показує дніпровську станцію сортування та переробки сміття. За останні два роки йому вдалося відкрити дві такі в нашому місті. Сюди можна приносити, як ми кажемо, сміття. Та для екоактивістів це можливість. Приймають від металу до різних видів пластику, паперу та скла. Все, що можна повторно використовувати, використовуємо тут. Ось з таких пластикових стаканчиків тут творять неймовірні речі. До прикладу, табуретки та стіл. Вот эта верхняя поверхность стульев – это из переработанного пластика. Подробленный и расплавленный, сделанный в плиточку. И теперь вот он закреплен сверху на… И вот это и вот это уже наше, как говорится, наше производство. На один стільчик – кілограм сміття. Таку красу з непотребу може створювати кожен, переконані на станції. Можна приходити сюди і вчитися сортувати, дивитися, як переробляють сміття, а згодом і самим виготовляти, а потім хизуватися екоречами. Асортимент виробів, каже Олександр, може бути чималий. Є навіть ідея зробити підвісну стелю. Я сортую, теж приходжу, також роблю сумки з переробленого пластику. Мій тато перероблює, йому віддають пластик, він перероблює і віддає мені такі бусинки. Донька Олександра Ангеліна Гречка створює різні речі зі сміття. Раніше плела колечка, зараз працює над торбиною. На одну йде 1000 горошин, а щоб виготовити одну таку штуку, потрібно 20 грамів пластику. Вироби, скоріш за все, продаватимуть у Європі. Такі аксесуари для європейців на вагу золота. Виручка на підтримку свого екопроєкту. Дуже важливо для нас наразі відповідати принципам саме європейським. Бо по всій Європі впроваджений принцип роздільного збирання. Неможливо впроваджувати реформи лише зверху. Вони потрібні підтримуватись, і навчання – це основна частина цього процесу. Наразі у Верховній Раді підтримали законопроєкт про відходи. Уже до кінця червня він може втілитись у життя. І тоді в Україні працюватиме принцип «забруднювач платить». За вторинну сировину сплачуватимуть не лише її споживачі, а й виробники. Головна мета все-таки еко, щоб хоч щось залишити нашим дітям. Бо те, що я бачу на полігонах, на жаль, це дуже плачевна історія. Все одно сміття в нас дуже багато в нашій країні і треба його якось перероблювати і робити якусь сировину для того, щоб можна було щось зробити гарне, бо викидати – це ми шкодимо своїй планеті. Наразі значно збільшилася кількість пакувальних матеріалів, кажуть на станції. Уся гуманітарка з-за кордону у пластику та коробках. Також збільшився обіг посилок, що теж пакують на совість. І все це треба збирати, сортувати та переробляти. Приносити сміття та вчитись сортувати його можна на вулиці Філософській, 19А, у четверта суботу з 10 до 14. Чекають на екосвідомих і на Запорізькому шосе 56. Першої та третьої неділі місяця з 10 до 12. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».